Станом на грудень 2023 року Україні вдалося повернути з Росії 380 дітей. Натомість загальна кількість викрадених офіційно лише становить 20 тисяч. І кілька дітей цими днями побували в Сполучених Штатах, у Вашингтоні. Для чого вони туди їздили, з ким зустрічались, зараз нам розкаже Катерина Лісунова, журналістка Української служби «Голосу Америки». Вітаю вас, Катю, слава Україні! Героям слава, вітаю Сергію і вітаю глядачів. Тож, Катерино, що це за зустріч була от українських дітей, які пережили депортацію, так, в результаті були звільнені у Вашингтоні? З ким, яка мета була взагалі цього візиту? Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Загалом візит був з представниками української офіційної сторони, тобто з українськими офіційними посадовцями. Також був присутній Дмитро Кулеба, який представляв організацію Save Ukraine, яку згадали, яка допомагає загалом українським дітям, які незаконно були вивезені на територію Росії або на територію окуповану Російською Федерацією, повернутися назад в Україну. Також була представниця ОБСЄ, посолка України в Сполучених Штатах Америки, і різні посадовці. Вони загалом свідчили в Гельсінській комісії Конгресу Сполучених Штатів Америки. Гельсінська комісія – це відповідний комітет, який складається з представників обох палат, тобто як Сенату, так і палати представників. Відтак, серед тих, хто свідчив під час цих слухань, були також і українські діти, яких незаконно примусово вивезли у Росію або на територію підконтрольної Російської Федерації, найчастіше це був Крим. І, тобто, серед тих, хто свідчив, були не лише посадовці, але й також ці діти. І от ці діти, це, зокрема, йдеться про дітей від 18 до 20 років, свідчили і розповідали свої історії як представникам республіканської, так і демократичної партії. Загалом троє із них були присутні в залі особисто. Один, Олександр, розповідав свою історію у форматі попередньо записаного відео, яке заслуховували, власне, в цій комісії. Як розповідають самі діти, коли їх вивозили на територію Росії, то далі їх фактично змушували відмовитись від будь-яких українських зв'язків, змушували співати російський гімн, а тим, кому на той момент виповнювалось 18 років, їх змушували отримувати російський паспорт. Одному із них, зокрема, зробили російську посвідку про народження, як він сказав під час слухань, він порвав. Але загалом діти розповідали, що за непокору такі російській пропаганді, такому намаганню змінити їхню ідентичність, дітей карали. Загалом детальніше про їхній досвід пропоную послухати, власне, в фрагментах їхніх виступів під час цих слухань. Під час окупації мого міста Херсона мене незаконно вивезли до табору в Крим. До мене додому прийшли військові і почали казати, що я їду. Я почав відмовлятись, а вони відповіли мені: ми нічого не хочемо чути. Мої батьки, які не чують і не говорять, були просто в шоці, адже сперечатися з озброєними військовими не могли. На кордоні вже з Україною, коли я побачив просто слово «Україна», я взяв в обійми важку сумку і просто закричав «Слава Україні!». У мене є 12-річний брат, молодший Сергій, і ми діти-сироти. 2 роки тому ми потрапили до прийомної родини і жили в маленькому містечку Вовчанськ, до якого росіяни зайшли першим в Харківській області. В кінці літа 2022 року ми були вимушено переміщені до Росії. Мене відправили на навчання, а мого молодшого брата забрали до літнього табору. На той момент я ніколи не могла подумати, що мене розлучать з братом на цілих 9 місяців. І ці 9 місяців опиняться для мене найстрашнішими 9 місяцями в моєму житті. Тут варто зауважити, що попри страшні і сумні історії дітей, які пережили російське викрадення, вони у своїх розповідях завжди також дякували Сполученим Штатам Америки і наголошували на тому, що потрібно продовжити допомогу Україні. Важливим питанням взагалі під час цих слухань, яке піднімалося, також було питання того, як покарати Росію за їхні злочини, а також як повернути тих дітей, які досі знаходяться у російському викраденні. Так, українська сторона наголошувала на тому, що велику
величезною проблемою є питання ідентифікації дітей, яких Російська Федерація викрала, тому що немає жодної співпраці з російською стороною. Відтак, цифра у майже 20 тисяч українських дітей, яка є зараз офіційною щодо кількості викрадених українських дітей, є не кінцевою і є точно не повною, стверджує українська сторона. Також представниця ОБСЄ зокрема стверджувала, повідомила, що щоб ідентифікувати українських дітей, зараз ведеться розмови про те, щоб створити спеціальну ДНК базу даних, щоб цих дітей можна було повернути хоча б у майбутньому. Загалом важливим питанням в тому, як покарати Росію за ці злочини, українська сторона піднімала питання того, що Росія не відчуває, що коли-небудь буде покарана за ці злочини. Як стверджують представники України, які доповідали на цих слуханнях, що ордеру на арешт Путіна та Марії Львової Білобілової є недостатньо. Потрібно зробити тиск на Російську Федерацію, потрібно посилити санкції і, зокрема, потрібно продовжити фінансову допомогу Україні, розблокувати ті кошти, які зараз заблоковані в Конгресі, тому що якщо Україна не переможе в цій війні, то дуже мало ймовірно, що вдасться повноцінно покарати Росію за її злочини. Принаймні, на цьому наголосив Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, і також він наголосив, що зараз Російська Федерація виховує з цих викрадених дітей нову армію для чергових агресій і чергової війни. Пропоную послухати його заяву просто зараз. If you will not give to us assistance, якщо США не нададуть нам допомогу, Росія продовжить окупацію нашої території, і кількість викрадених українських дітей зросте, і майбутнє цих дітей бути росіянами за паспортом, бути мобілізованими, бути частиною нової російської армії, і всі вони підуть воювати проти України. Ми зафіксували, що серед російських військовополонених в Україні у нашому спецтаборі є вихідці з Криму. Вони вже вирощують українських дітей із 2014 року після російської окупації українського Криму. Тож ви вже бачите результат. Це російська система. Якщо казати про реакцію американських законодавців під час цих слухань, то як республіканці, так і демократи наголошували на тому, що потрібно продовжити допомогу Україні, власне, розблокувати той пакет допомоги, який зараз перебуває в Конгресі. І щодо цього є насправді певні новини, тому що вже учора лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що текст угоди по кордону і загалом пакету допомоги Україні партнерам мають оприлюднити вже сьогодні або як мінімум до кінця цього тижня і почнуть голосувати по ньому вже в понеділок, і очікується, що взагалі голосування за пакет допомоги Україні може відбутись вже наступного тижня у середу. Принаймні, такими є останні новини. І принаймні, наступного тижня можна очікувати якогось просування щодо допомоги Україні. Ми неймовірно, Катерину, чекаємо цього рішення теж і сподіваємось на позитивний результат. Я вам дякую за таку ґрунтовну розповідь стосовно цих українських дітей. Ну і сподіваємось так само, що це матиме і практичний якийсь результат, практичне вирішення цієї проблеми. Дякую дуже. Катерина Лісунова, журналістка Української служби «Голосу Америки», була з нами на зв'язку.